телеканалу і взагалі всіх людей України та світу. Про це найбільше православне свято розкажемо ми зараз в нашій програмі. Як все відбувалося на Черкащині? Дивіться! Почалося велике пасхальне богослужіння опівночі. За традицією, на Черкащину привозять благодатний вогонь з Єрусалиму, аби віряни взяли його і понесли кожен до свого храму на службу. У пасхальних богослужіннях взяли участь і керівники області. Загалом майже 200 тисяч черкащан взяли участь у великодніх богослужіннях та освяченні пасок. Чи не найбільше людей одночасно вміщає собор святого архистратига Михаїла у соборному сквері Черкас. Пасхальна служба теж почалася опівночі, і після хресного ходу ще на східцях храмів лунають великодні вигуки та піснеспіви. У соборі святого архистратига Михаїла одночасно можуть молитися кілька тисяч вірян. І великодній ночі, коли почалася пасхальна утрення, а за нею святкова великодня літургія, храм був майже повністю заповнений. Під час пасхального кануну звершується багато разів кадіння з пасхальними вигуками. Дякую.
Митрополит Черкаський і Канівський владика Софроній звернувся до вірян з теплим словом привітання на Святу Пасху, яке виголосив ще 2000 років тому святитель Іоанн Златоуст. Аби якомога більше людей відчули пасхальну радість, владика Софроній намагався кожному кинути пасхальне шоколадне яєчко. Утренні пасхальні часи переходять у святкову великодню літургію. Священники переоблачаються у червоний одяг. Thank you.
Під час літургії всі священнослужителі по черзі вітають вірян радісними звістками про світле Христове Воскресіння. Обов'язково славлять Пречисту Матір Господа миру Ісуса Христа, Пресвяту Богородицю. Пречисте Своє Матір, преподобних Тимоносних, Отець наш, Ісі святих, помилуй і спаси нас, яко благі чоловіка любить. Христос воскрес! Надзвичайно красиво і урочисто брати участь у великому пасхальному богослужінні. Один з найважливіших і найзворушливіших моментів – читання апостола і пасхального Євангелія кількома мовами світу, показуючи тим самим, що Божі заповіді, Боже Слово об'єднує всіх людей на землі. Воно було спокон віку в Бога, все через нього сталося, і без нього ніщо не сталося, що сталося. У ньому було життя, і життя було світлом людям, і світло в темряві світить, і темрява не огорнула його. Був чоловік посланий від Бога, ім'я йому Іоанн. Oh!
Воскрес десь пролунало, і на душі святково стало. Ось кошики із рушниками несуть до церкви з пасками. Святкові свічки засвітились, і всі частунки освятились. Христос воскрес, лунають дзвони, хай зникнуть всякі перепони. Воскресіння Христова подарувало світові людству нову радість і нове життя. Воскресіння Христова відкрило світу сторінку нової ери людського буття на землі. Цю нову еру не може затьмарити ніщо. Ні диявол, ні смерть, ні пекло, тому що Христос Спаситель на хресті, як людина переміг диявола. А коли його душа, як людина, зійшла в Ісходній землі, то там Христос, як Бог, вирвав жало смерті і відібрав силу у пекло. Цю велику таємну повернення людству втраченого раю неможливо постигнути тільки силою людського розуму. Для цього треба мати очищене серце. Серце, яке через молитву, покаяння і добрі діла звільнилось від смертельної хвороби, яку спричиняє нам гріх, стає спроможним проникати в такі глибини Божої мудрості, куди не може проникнути ніякий людський розум. В міру своєї чистоти ми починаємо бачити і розуміти мудрість і красу божественного промислу про спасіння Божої людини. Син Божий приходить на землю і спасе людину, не обмежуючи при цьому свободу волі ні у людини, ні у диявола, від влади якого Господь звільняє людину. Для цього Бог одягається в одежу смирення, якою для нього послужила наша людська природа. Гординя ваших духів не могла цього осягнути. Гордість – це є порок, це є духовна хвороба, яка в своєму носі нищить розум. Вивичку того розуму. Розумного гордість робить божевільним, величного, безславним або огородного жалюгідним. Коли диявольська гординя, помножена на людську в своєму божевіллі, задумала фізично знищити Спасителя через ганебну смерть на хресті, вона не підозрювала, що під покриттям людської душі Спасителя викликає її божество, яке у Христі навіки поєднало себе з людиною. Вся його божество у пеклі розвіло темряву у смерті і знищило саме пекло. Свята Церква у своїх пізніх співах говорить, що коли Господь, який є життям безсмертним, зійшов до смерті, то Він умертвив пеклі всяє свого божества. А коли Господь воскресив померлих, то всі сили небесні заспівали, що згадавши Христа Божого, слава Тобі! Яка велика єдина премудрість Божа, який розум може її від кінця зрозуміти, хто може вирівняти глибину смирення, через яке творець не зводить на землю свою божественну любов, якою він огортається людство і кожну людину, якою він, наш создатель Бог, зігріває наші обладнілі вічні душі і серця. Хто може виміряти ту милість, яку Господь простягає до самих падших грішників, якою Господь прощає тих, хто недостойний прощення, і зцілює тих, хто недостойний зцілення. І це все Господь дає нам дав через своє преславне воскресіння. Від нас вимагається тільки одне – пам'ятати про це і в міру своїх сил благодарити свого Творця і благодати. Ми повинні знати і те, що пам'ять і подяка Богові за його любов і милість до нас грішні потрібні не Богові, а нам. Тому що благородна людина робить себе
що його любов до людини повернула нам втрачений рай і вічне життя. І яке чудо! Світло життя засяло із гробу. Гріх, який завжди був знаряддя смерті, у Христі став для нас джерелом життя. У ці дні ми переносимо з думками у святий град Єрусалим, уже воно знову Богу Христового. Ми згадуємо Матір Божу, святих жовтневоносців і святих апостолів, які були свідками Христового Воскресіння. Ми з любов'ю кланяємось тому місцю, де лежало тіло Ісуса. І смиренно, лобизами той камінь, що був привалений до дверей гробу, з якого Христос Спаситель прислав на Воскрес. Ще раз сердечно поздоровляю всіх вас, дорогі брати і сестри, з великим днем світлого Христового Воскресіння. Нехай Воскресний Спаситель благословить миром вашу українську землю і наш народ. Пам'ятаємо про безмежну любов і милість Божу до нас і намагаємося в своїх серцях примножувати взаємну сумісну любов до Бога і один до одного. Любов – це сутність життя. І поки між нами буде любов, доти буде на землі життя. Смиряємо себе під сильну руку Божу навіть тоді, коли ми не до кінця розуміємо, що божественний промисел нам посилає, тому що Бог робить нам тільки добро і благо. І той, хто смиряється під Божу руку, пушається облага. Смиряємо себе один перед одним, як перед носителями образу Божого, тому що смирення робить нас спроможними вміщати собі силу і красу того життя, яке засяяло живоносного гробу через прославу Воскресіння Господа, Бога і Спасителя нашого, Ісуса Христа, якому від нас слава, честь і поклоніння на віки. Амінь. Христос Воскрес! Для людей, які стояли великодню службу у соборі, владика Софроній здійснює свячення пасок просто тут. Рік у рік любов Господня творить свято Великодня. Маленькі янголи несуть дари з небес. Христос воскрес! Воістину воскрес! У Свято-Троїцькому соборі Черкас Великодня літургія теж була по-домашньому теплою і затишною. Великдень нагадує нам про воскресіння Господа миру і Ісуса Христа, який присвятив своє життя служінню людям і прийняв смерть, відчуваючи страшні муки в ім'я спокутування людських гріхів. Саме тому Великдень – найсвітліше свято, божественне і природне диво, якому люди поклоняються вже більше 2000 років. Святий храм – це і більше з вірою побожністю та страхом Божим ходять до нього. Господу помолимо. Господи, помилуй.
Господні за всяке місто, село і країну, і за тих, що по вірі живуть у них. Господу помолимось. Господи, помилуй. За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи спокійні. Господу помолимось. Господи, помилуй. За подорожніх, за недужих, знеможених та поневолених і за спасіння їх, Господу помолимось. Господи, помилуй. Визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі. Господу помолимось. Господи, помилуй. Помилуй, охорони нас, Боже, моєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Преснодіву Марію, за всіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богу віддамо. Воскресінням Господь миру Ісус Христос поправ смерть. Яку смерть? Духовну. Великий святий 20 століття Лука Кримський пояснює нам, ту смерть, суть якої є відчуження від Христа Бога, котре є любов, шлях, істина, життя. Саме цю смерть переміг Христос безмірним і нескінченним потоком любові Божої, що лилася з Христа Голгофського. Премудрість, стаймо, Божно, церква благословіте Бога, Господа, від джерел Ізраїлих вих. Прийдіте, поклонімо і Святі отці православ'я говорять нам, всі можемо стати друзями Божими, тільки би захотіли, тільки би поставили метою свого життя виконання заповідей Христових, тільки би з трепетом дивилися на хрест Христовий, тільки би хрест Його був написаний на серцях наших, тоді що не попросимо, буде нам. Іди вам на Святого Євангелія, читання. Amen.
людям, і світло в темряві світить, і темрява не огорнула його. Після читання Святого Євангелія від Іоанна кількома мовами світу митрополит Черкаської Чигиринської Української Православної Церкви Київського Патріархату Владика Іоанн звернувся до прихожан з пасхальним посланням від предстоятеля церкви Блаженнішого Філарета. Дорогі браті і сестри, Христос воскрес! Воістину воскрес! Скільки внутрішньої духовної радості ми вкладаємо в ці два слова «Христос воскрес»! З яким духовним піднесенням повторюємо їх безліч разів у пасхальні дні. У цих словах сутність нашої віри, непохитність нашої надії та повнота вічної радості і блаженства. Чому ми, християни, вважаємо, що в словах «Христос воскрес» сутність нашої віри? Тому що апостол Павло каже, якщо Христос не воскрес, то і проповідь наша марна, марна і віра наша. Крім цього, ми були лжесвідками, тому що свідчили про Бога, що Він воскресив Христа, якого Він не воскресив. Воскресіння Ісуса Христа є доказом, що Він не просто людина, як всі ми, а є Син Божий, який в одній особі з'єднав дві природи – божественну і людську. Ісус Христос сказав «Я є істина». На якій підставі ми повинні вірити, що ці слова є правдиві? На тій підставі, що ці слова промовив Син Божий, тобто істинний Бог. А доказом того, що Він є істинний Бог, є Його воскресіння. На підставі Євангелія безбожники не могли заперечувати воскресіння Христове. Тоді вони від свого безсилля проголосили, що про Ісуса Христа, як історичної особи, взагалі не існувало, що це є міф. Навіть релігії, які не вірять, що Ісус Христос є Син Божий, не заперечують Його існування в історії. Так, мусульмани називають Його пророком, а не Сином Божим. Юдеї вважають, що Ісус, як історична особа, жив на землі, але Він не Христос і не Син Божий. Воскресіння Христове є незаперечним доказом, що Він є Син Божий, який прийшов у світ спасти людський рід від гріха і смерті. Чи правда, що смерть у людській природі переможена? Адже ми знаємо, що всі люди помирають. Правда. Правда тому, що Ісус Христос воскрес і вже не помирає. Чи правда, що Ісус Христос у нетлінному тілі знаходиться на небесах? Правда. Бо це сказав Господь наш Ісус Христос, який правдивість своїх слів довів своїм воскресінням. Оскільки смерть у людській природі переможена воскресінням Христовим, то в час, визначений Богом, воскреснуть усі померлі, починаючи від Адама. Бо як через гріх одного смерть ввійшла у весь людський рід, так і через воскресіння одного, другого Адама, Ісуса Христа, воскреснуть усі померлі. Тому ми радіємо в пасхальні дні, іноді не усвідомлюючи причину радості. До воскресіння Христа світ не знав цієї радості. Смерть чорною тінню висіла над людьми і над усіма їхніми діяннями. Внаслідок неминучості смерті кожної людини сенс життя здавався незрозумілим. Не тільки язичники, які не знали істинного Бога, але навіть юдеї, які мали богооткровенний закон, перед фактом смерті були безмовні. До воскресіння Христового смерть була у кричущій суперечності з жадобою життя, що живе в глибині кожної людини. Воскресіння Христове утверджує в нас надію на вічне життя. У пасхальні дні християни особливо урочисто святкують умертвіння смерті, початок вічного життя. Святий Іоанн Золотоустий говорить, сьогодні знищені кайдани смерті,
Тому ніхто нехай не боїться смерті, бо нас визволила спасова смерть. Воскрес Христос і життя торжествує. Православну віру справедливо називають релігією Воскресіння. Православний християнин відчуває силу Воскресіння в оновленні своєї душі, у Воскресінні внутрішньої людини. Наприклад, коли невіруюча людина увірувала в Бога і змінила спосіб свого життя, вона духовно воскресла. Воскреслий Христос дає нам силу для боротьби з гріхом. І сьогодні, майже через 2000 років, Господь наш Ісус Христос воскрешає наші душі і надихає нас на самовіддане служіння своєму народу, своїй державі в ім'я любові до Бога і до людини. Воскресіння Христове дає нам надію, що Христос, Спаситель, який подолав смерть, має владу і над нашими бідами, скорботами і труднощами. Він попускає кризи в людському суспільстві, війни між народами, він і припиняє їх. Але для цього треба навертатися до Бога всім серцем, всім своїм життям. Він хоче, щоб усі люди увірували в Нього, змінили свій спосіб життя і увійшли у вічне життя для блаженства. У ці пасхальні радісні дні сердечно вітаю вас, преосвященні архіпастирі, боголюбиві пастирі, чесне чернецтво, дорогі браті і сестри, зі святом Воскресіння Христового! Вітаю з Пасхою Христовою президента України Петра Порошенка, Верховну Раду, український уряд і особливо наші Збройні Сили, захисників нашої української держави, які з любові до неї не шкодують навіть свого життя. Вітаю з великим християнським святом весь український народ і всіх українців, які перебувають за межами України, на всіх континентах, але люблять Україну і допомагають їй. Нехай всемилостивий Господь, який своїм воскресінням переміг смерть, дарує нам перемогу над усіма нашими зовнішніми і внутрішніми ворогами. Нехай приведе всіх нас до миру і єдності, щоб наше життя відповідало тому, заради чого Син Божий став людиною, постраждав, помер і воскрес. Воістину Христос воскрес! Пасха Христова 2017 року, Філарет, Патріарх Київський, всієї Руси, України. Освячення чесних дарів Господніх є головним моментом православного богослужіння. Преосвящених митрополитів, архієпископів, єпископів, священство, діяконство, весьмо наший чин і причин, безплод церковний, боголюбиву і Богом бережену, Україну нашу владу, військо і всю людність її, почесних і побік незабутніх, благодійників, фундаторів і будівничих святого храму цього, всіх, що тут стоять і моляться, і всіх парафіян святого храму цього, вас і всіх православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм завжди, нині, повсякчас і навіки віки. Святопасхи, коли ми всім серцем відчуваємо
і усвідомлюємо силу і велич Воскресіння Христового. Цей день ми стаємо духовно оновленими. Всім серцем, всім наповненням ми дякуємо Богові за Його невимовний дар, дар Воскресіння, дар любові. Він воскрес, це була перша радість, яка перевищувала всяку іншу радість. Закінчилися дні, години страждань, вагань, скорботи і сліз. Настала радість повна, найвища радість Господі, бо Він воскрес згідно з пророцтвами і передбаченнями про це Його самого Ісуса Христа. І ця радість стала вірою безлічі мільйонів людських сердець. Воскресіння Христове стало запорукою вічного життя людства. Ми за словом Христа блаженніші від самих Його учеників, бо не бачивши воскреслого, віруємо в Нього. Ми знаємо, що істинність цієї події стверджена багаторазовими явленнями воскреслого Господа і бесідами із Ним, Його учеників та Його послідовників. Коли Дух Святий на 50-й день після Воскресіння Христового зійшов на апостолів і осяяв їхні уми й душі, вони сповнені непохитного переконання у правді Воскресіння Христового, пішли з волі Його проповідувати про це по всій землі. Ми вже знаємо, що ця путь нашого серця істинна і закріплена життям тисяч святих Божих людей, які в ім'я Воскреслого Господа з вірою в Нього, усі віки вчинивши різноманітні подвиги, прославили свої імена вічною славою. Воскресіння Христове спонукає нас боротися з гріхом. Воно кличе нас до моральної чистоти і святості. Воно вчить нас бачити в людині брата образ і подобу Божу. Воскресіння Христове виправдовує нашу боротьбу із неправдою. Воно надихає нас на працю і благочестиве життя. Воскресіння Христове створило новий напрям життя людини. Воно зробило земне життя осмисленим і цілеспрямованим. Попереду не смерть, не загибель, не знищення, а сприйняття іншого способу буття, іншого вічного життя початку. Смерть втратила для християнина свій жах і страх. Ось чому в ці святкові дні церква закликає нас до радості і захоплення. Світися, світися, Новий Єрусалиме, радійний веселися Сіони. Радісно обіймімо один одного, через хрест прийшла радість у цьому світові, смерті святкуємо умертвіння. Нам не дано зрозуміти до кінця глибинних таїн людини, як душа її відроджується і оновлюється, але ми впізнаємо християнина за способом його життя, за його серцем, відкритим для добра, любові, самопожертви і віри. Коли ж хто-небудь із нас мав нещастя, подібно до апостола Фоми, зазнати затемнення віри у Воскреслого, нехай він знає, всіх Господь кличе до себе, і непохитна його любов, і неупереджене серце не може не відгукнутися на його смерть за всіх нас на Христі. Теперішній тяжкий час, коли на українську зазіхає ворог землю, коли гинуть кращі сини нашої батьківщини в дні печалі, скорботи, по смерті наших близьких Воскресіння Христове вселяє в наші серця велику надію. Воно дає нам мужність і силу перемагати смуток і тугу. Воскресіння Христове з'єднує живих і померлих в єдину родину. Адже в Бога немає мертвих, всі живі. Тому ми боремося з гріхом, прагнемо до моральної чистоти і святості. Ці пасхальні дні у свято перемоги життя над смертю, ми знову звертаємося до всіх, хто взяв в руки зброю, направивши її супроти України. Схаменіться і замисліться над прийдешнім судом Божим. Нашої волі ви не зламаєте, а свою душу погубите. Всім нам, а особливо нашим воїнам, бажаю мужності, терпеливості, братерського духу
і готовності по заповіді Божій покласти душу свою за друзів своїх. Цього ж зичу і всім військовим священникам, які перебувають в ці пасхальні дні у бойових підрозділах Збройних сил України, Національної гвардії та прикордонної служби України, підносячи молитву Воскреслому Христу, будемо просити Його, щоб Він послав Україні нашій духовне оновлення, дарував силу і благословив усіх нас справедливим миром у вільній державі, бо Йому належить честь і поклоніння на віки віків. Амінь. Воістину Христос воскрес! Я є лоза, а ви гілки. Хто перебуває в мені, і я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого, говорив Господь миру Ісус Христос. Святий Лука Кримський пояснює нам, якщо ми гілки Христової лози, то напуваємося її соками. Ми не можемо жити без цієї особливої духовної їжі Господньої. Це кров Його, це тіло Його, яке Він заповідав нам їсти і пити. Якщо ж не робимо цього, не зможе він перебувати в нас, а ми в ньому. Ось чому так важливе це таїнство причастя тіла і крові Христових. Горять свічки, зорять ікони, земля в молитві до небес, Христос воскрес, лунають дзвони, дзвенять, воістину воскрес. У Великодню ніч народний депутат України Сергій Рудик привіз благодатний вогонь з Єрусалиму на Черкащину. Поділившись ним з прихожанами Свято-Троїцького собору Черкас, Сергій Ярославович повіз Великодню святиню до храмів свого 198-го виборчого округу, а це – села Черкаського, Смілянського та Кам'янського районів. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Святі отці пояснюють, якби не воскрес Христос, то марна була б наша віра, а тепер вона твердіша від граніту. І тому з великою радістю і любов'ю відповідаємо на пасхальні привітання «Христос воскрес! Спасіння наше і радість наша!» Спаси Господи! Дай Богу здоров'я і успіхів у вашій праці і множі. Ще прийміть вітання від парафії Святої Євгенії Мучениці Сміли, бо я ще там голова парафіальної ради. Так що я... Спаси Господи! Ми вам дуже дякуємо, що ви нас не забуваєте. Щиро дякую, це дуже гарна радість. Вітаємо. Христос воскрес! Воістину! Христос воскрес! Воістину! Христос воскрес! Воістину! Христос воскрес, дорогесеньки мої! Ми щиро вдячні за цей благодатний огоньок, дійсно. І нам передали з Києва, от, і щиро вдячні, дорогі, за те, що ви знайшли ту хвилиночку нас відвідати з цим святим благодатним огнем. Від усієї душі, від усіх нас, наших прихожан, які так чекали вас, які мають велику надію на вас, я особисто. І... З Божою благодаттю, з Божим благословенням, вас благословляю на всі добрі звершення справ. Явилась милість нам Господня і оживила світ, немов в раю. В знаменне світле свято Великодня вітаємо щиро кожну ми сім'ю. Бажаємо щастя і злагоди в родині та благодаті Божої з небес. І хай по всій лунає Україні Христос воскрес, воістину воскрес.